И всем привет, снова я, с вами Мастер Бейблейда. И сегодня мы будем опять продолжать игру Make More. Я уже зашел, но мне тут кажется забирать 36 тысяч, либо подивиться, либо это подивимся, якесь видео. Я нажму на паузу. Все, мне дали куча бабок. Тут босс. Огромный босс, вот такие огромный босс. Добре. Я сейчас ще начну пацанов. Добавлю. Качну его. І все робимо. Робимо, бонус заробляємо. Я думаю, еще на одном наберем. Почему тих прокачаю? Давай. Так, не всі. Так, все. Ще одного мало. О, бабку вийду.
прокачку не можу. Скільки там генератор? 20 тисяч. Ну, собираємо тут. Хочемо на його лицо, коли ми на максимум все зробимо. Я скажу, поставлю на паузу, поки вони все зроблять. І що таке було? Там, коротше, дали музику і всі так зробили, що аж піднялося зразу. І ми зразу якогось пацана цього буде. Панама якась. Скрін. Ще один скрінчик. Ще один. Ще. О, це нормально. Чаємо, що ще докачаємо. Тепер буде легше вообще. На, ще. На це вам помощь. О, ще. Уже 100 тысяч почти. Уже 90 буде. Уже 90 ще буде. Я собі роблять, я даю. Все 90. О, сейчас буде таке. Поехали. 114к. Генератор качаем. Сейчас ще вкачаем, пацаны. Не хватает турбо. Короче, смотрите, с двумя пальцами нажимаю. Ого, 10к. Пячка. Ого. О, тоже хорошо. Быстрее роблять. Хочу прокачку. Все будут по 20-ке сейчас прокачаны. Почти все. Так, і тільки двох можу прокачати до 20-ки. Цього і цього. Почнемо. Наш побув уже веселий. Уже хай буде планка. Давай! Побольше більше дають. Давай, давай, давай. Ого, як довго. Є. Тепер я їх всіх на максимум прокачаю так, щоб було 150. Подождите, поки я їх прочекаю, будь ласка. Це, коротше, я назбирав. Ось скільки денег? 236. Так. Фух, давайте їх качати вже. І то не всіх.
Качаем пацана. Побольше денег хватит. Давайте спите, почему? 117к? Ого. Мне сейчас хватает нового. Ой, сейчас буду дома. Ну, мне опять пождать так. Ну, давай. Короче, пацаны, вернулся. Прокачал генератор в туалете. Пацана одного до почти максимума догоняете. Кости собираю. Ось я вам буду показувати, куди нажимати. Нажимаєте десь на екрані. Потім, коли вже тут зробили ці машинки, або що тут нажимаєте на бот. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Может, веб включить? Вебку включим. О, стопка, еще спасибо. Можу качать цього по максимуму. Це буде сейчас.